Дніпропетровський національний університет імені Олеся Гончара продовжує співпрацю із польськими вишами. Сьогодні його керівництво уклало чергову угоду з ректором Сілезького університету, що в Катовіце. Це вже 12-й договір з іноземними вишами. Він гарантує українсько-польську співпрацю у програмах та наукових дослідженнях. Крім того, ДНУ може взяти участь у європейському освітянському проєкті «Горизонт-2020». У його рамках вищі школи Європи працюють над програмами із зеленої енергетики та космічних польотів. А ще таке співробітництво дозволить у майбутньому українським студентам отримувати потрійний диплом одночасно про закінчення вітчизняного та двох іноземних вишів. Ми хочемо довести до урядів наших країн ідею, що варто підписати стратегічну угоду між Україною та Польщею, яка б стосувалась співпраці між вишами. Тим більше, що сьогодні в Євросоюзі ми будуємо простір вищої освіти і не уявляємо його без України.